по 8 уроків в день. І в кінці вона така зустрілася зі мною і така: «Вітаю, вітаю». А вона така: «Ти знаєш, хто я?» А я: «Ні». Тому що я особисто з нею зустрівся багато років тому. І потім я дивився в таке маленьке віконечко одним оком. Я знаю, що ти з Зуму. І в кінці кінців ми, звісно, зрозуміли, хто вона є. Виявилося, що її син був на заняттях. Йому було 17 років. І він був найпривабливіший учень серед усіх студентів. Чому ми про це говоримо? А, ну так, Zoom. Я дуже радий бачити ваші обличчя. І хочу, щоб коли я вас зустріну в реальному житті, щоб я зміг вас впізнати. І, можливо, ви також впізнаєте один одного. Це також дуже важлива частина. Так, вітаю всіх знову. Вітаю, Айва. Дуже радий бачити тебе знов. Вона також була в Малайзії. Але я тебе одразу впізнав. Отже, де ми? Ми на півшляху до чого? Ви знаєте, це називається 18 курсів ACI. І якщо ви новачок, ви зараз входите в неймовірний час, тому що ми починаємо серйозні три курси по інструкції до життя бодхісаттви майстра Шантідеви. Це просто шедевр. О, тут також є Ден, я радий тебе бачити. І ми збираємося вивчити, як. Я не знаю, чи ви читали твір Хічкока «Галактика». Це дуже така цікава, популярна книга. Можливо, хтось з вас це читав на вашій мові. Але мені це нагадує цю книгу. Тут все, що ми хочемо знати. І якимось чином відчувається, що це неймовірно реально. Евріл, дякую. Як ми проходимо від самого початку до кінця? І як це жити як бодхісаттва? І які речі вам потрібно знати? Ми вже чули про це, насправді. Є такий бодхісаттва, ми чули про це. І ми звикаємо до цього. І вам в багатьох культурах це слово міститься. І в цілому люди розуміють, що це може означати. Що це навіть, можна сказати, не зовсім буддійське слово, а інші мови також мають такі слова. Описи бодхісаттви – це бажання просвітлення заради кожної живої істоти. Що це взагалі означає? Що це означає бути бодхісаттвою? Що таке залежне походження? Що це означає? І ви маєте використовувати розповсюджену мову. Минулим вечором хтось намагався це перекласти, коли ви проти чогось виступаєте, але це не зовсім так. Ну, можливо, трошечки експерти по просуванню чогось в Інстаграм. Ви можете жити в таке прекрасне життя, як і я, мати такий ексклюзивний готель поряд з пляжем. Ви можете також мати такий самий Порш, якщо ви знаєте, як просувати себе, як презентувати себе. Ну, так. А якщо ви знаєте, як це робити, то так. Але це набагато глибше в буддизмі. І мені подобається дивитися
характеристики цих людей і бачити, як вони використовують свої зерна і як вони не використовують свої зерна. Або вони просто намагаються привести людей в найбільш глибші вчення, даючи їм щось більш легке. О, бачите, яке в мене гарне життя, ви можете таке життя отримати, дорогий одяг. І це один з шляхів, яким чином ми залучаємо людей, приваблюємо їх. Але ідея бодхісатви, хто бодхісатва? Що робить бодхісатва? У нас є це загальне уявлення, що таке бодхісатва? І як ми, що це насправді означає? Як ми живемо життя бодхісатви в світі? Не так, о, я супердуховний. Ви можете стати супердуховним інфлюенсером в Інстаграмі, якщо ви захочете. О, я супердуховний. Так, звісно, можливо, ти такий є, але хто бодхісатва? Це насправді дуже цікаві питання. Do you have to wear a special clothes? Do you have to wear like a pin that says I'm a bodhisattva? Ви маєте носити якийсь особливий одяг або якусь емблему, де написано «Я бодхісатва», ви отримуєте обітниці бодхісатви, і у вас тепер, можливо, є така футболка, як, можливо, в карате, чорний пояс. Тепер я духовний каратіст з чорним поясом, тепер нехай всі знають, що я бодхісатва. Але насправді це не зовсім так. Ви знаєте це, тому що ми не знаємо, хто насправді бодхісатва. Хто ці люди? Бути бодхісатвою – це також дуже підозріло, що, можливо, інші люди також бодхісатви, ви просто цього не бачите. In my limited experience, the deepest bodhisattvas, the practitioners, Моєму обмеженому don't have досвіді, red eyes. найглибші бодхісатви, практикуючі You don't бодхісатви, know вони who не they are. рекламують себе. They Ви не just знаєте, do хто good вони. deeds. Вони просто They just take роблять care of гарні people. речі. Вони просто піклуються про людей. They don't wear an ACI t-shirt to Вони practice. I'm just joking with you. не носять футболку ACI. Please Ну, wear я, звісно, an трошки ACI t-shirt. жартую. You can buy an ACI t-shirt from us and support ACI and help us Ви можете continue our mission. носити ці We can buy футболки, ACI t-shirts if you want. підтримувати ACI і продовжувати місію And ACI. sometimes ACI Можете t-shirts can носити help you таку be a better футболку. bodhisattva because you'll І look back іноді and remember футболка that you're ACI trying to може help people допомогти without вам having an affliction. подивитися на футболку і My згадати favorite one that we про те, have що ви бодхісатва is і it says rejoice to survive. для чого ви це робите? And Моя улюблена, I've said that so that happens every мій day. улюблений надпис – це Just радіти, щоб врятуватись. І я іноді вдягаю таку футболку і вдягаю її. І коли я погано почуваюся, я дивлюся на неї і кажу: о, я маю бути дуже-дуже щасливим. Але як це насправді відчувати себе в тілі? Бути бодхісатвою, як жити з цим? І я думаю, що багато з нас have this deep wish already within us. в It's них not є like це you just глибинне see почуття people and всередині. someone says, Вони просто: and о, then ти you're like, можеш oh, I want to be a bodhisattva, послухати ці but слова, які it кажуть doesn't тім, quite і work. потім: о, я хочу бути бодхісатвою. Це не зовсім працює таким чином. Like I feel like so many people have Я that відчуваю, що desire in багато them. людей, Like вони you мають want to take таке care of бажання people. всередині, You want to в них serve others. вже You want to є таке бажання, що ви be хочете seen піклуватися as про інших людей, looked at служити їм, ви as хочете відкрити result of їм своє immediate серце, goal, і ви immediate goals, and then more of the long results. бачите And це, you результати, одразу ж якісь моментальні причини, know якісь that change. довготривалі You результати, know that і ви знаєте, що можливі in your зміни. heart you probably know.
В вашому серці, можливо, ви знаєте, що світ буде кращим місцем, якщо ви будете гарним бодхісаттвою. Наталя пише в чаті, але в мене є мої потреби, а мені треба тим піклуватися про себе, в мене є свої особисті проблеми, свої перешкоди. Речі не працюють для мене так, як я очікую. І знаєш, будь ласка, Наталя, ви можете поплакати, тому що в нас усіх є такі проблеми. Нічого не працює так, як ви очікували, що воно має працювати. Знаєте, ви зустріли минулого місяця кохання з цього свого життя, а через місяць він такий, все, пройшло кохання. І навіть через 20 років може закінчитися прекрасний шлюб. Це не те, що ви насправді хотіли. І ваш рівень щастя, він може змінитися. Так, допомагати іншим людям. Можливо, ми просто недостатньо щасливі. І ми насправді знаємо глибинний біль цього життя. І ви хочете зрозуміти, що іноді це не має ніякого значення. Як в одній країні можна бути радісним і в 200 милях від когось, хто зійшов з розуму від горя і болю? Що це не має ніякого сенсу? Як я можу бути щасливим тут, в цьому прекрасному світі, який походить з мене, коли я знаю, що тут, в 200-300 милях від мене, люди страждають? Як я можу бути щасливим в моєму серці? І я такий, ну да, це нормально. Це нормально для мене бути щасливим, коли інші люди страждають. Ви критикуєте себе, коли ви щасливі, а весь світ руйнується. Або, наприклад, ви в гарному настрої, а всі інші в поганому настрої, всі такі, що з цією людиною? Або ви бачите навколо себе цей жах, і ви все ще відчуваєте, що на вас це не впливає. Можливо, це також якось дивно. Або ви щось трохи розумієте, і ви той, хто допомагає в гарному настрої. І ви такі, о, ну що, я зараз спробую допомогти цим людям. Наприклад, в Японії, коли там був землетрус, якісь негаразди, нещастя, і ви збираєтесь допомагати. Як ви живете як бодхісаттва? Ви бігаєте по напрямку до проблеми або від проблеми, або ви йдете швидко або повільно. Що в вашому розумі, що в вашому серці? І Шантідева ці питання ставить, як жити хороше життя, як бути хорошою людиною, як бути глибоко духовною людиною. І як жити в цьому світі? Бодхісаттва сам по собі живе один в печері, чи бодхісаттва – це безхатня людина, хлопець, який сидить на вулиці, на дорозі і просить пожертви, просить гроші. Чи це просто ваш звичайний сусід, в якого є родина від 2 до 5 дітей? Хто? Як виглядає бодхісаттва? І я думаю, для нас одразу ж виникає питання для кожного з вас. Як ви хочете виглядати? Як ви, в якій формі,
Якою ви хочете мати форму, щоб бути бодхісаттвою? Як хочете виглядати? Як ви будете вдягатися? Можливо, трошки будете вдягатися інакше, або ваше життя буде таким самим, як зараз? Це дуже цікаве питання для нас. Ось ми уявляємо, що я стаю бодхісаттвою для кращого життя. Я стану Буддою, коли я стану цією істотою, повністю просвітленою. Неважливо, що це означає, коли я стану таким, такою істотою, яка буде миттєво допомагати кожній живій істоті, як я буду виглядати? Як ви будете виглядати? Подумайте, як ви будете виглядати? Вітаю, Антоніо, радий тебе бачити. І всі ці речі виникають. І ми не можемо контролювати це. Як ви можете контролювати всі речі? Давайте почнемо з нашого тіла. Чи можете ви контролювати ваше тіло? Виглядає, начебто ви можете. От я зараз п'ю чай з бергамотом, беру горнятко і буду пити. Я налив гарячу воду туди, поклав пакетик чаю, піднімаю кружку, горнятко. Я збираюсь відкрити свого рота, я збираюсь сформувати форму свого рта, щоб мати змогу випити цей чай. Ось я подивився на свої штани, бачу там якась пляма, я вчора на вечері це поставив, і я зрозумів, що я не все можу контролювати. Це дуже смішно. Це відчувається, що начебто в мене, мені здається, є контроль. Я збираюсь от зараз пити чай, я беру горнятко, я п'ю. Але чи є в нас насправді контроль над цим? Так, мій розум каже, окей, зараз я буду це робити, але коли приходить час, ви розумієте, що ви не можете контролювати ваше тіло. І якщо ви колись хворіли, ви можете перейти від прекрасного настрою до стану, коли ви поза контролем за лічені секунди. Це відбулося, наприклад, коли я повернувся з Малайзії. Я не буду вам описувати це. Ви можете це уявити просто. Але найгірше боль, яку я відчував в своєму житті, вона тривала 10 хвилин. Я кричав від болю. Я пітнів, в мене був жар. Я не міг дихати, я не міг контролювати себе. Єдина думка була, чи буду я здатний доповзти до телефону і викликати швидку. Я такий, я насправді, можливо, не зможу повернутися. Це таке очищення. Це було 3 ночі. Але розумієте це, що насправді в нас нема контролю над своїм тілом, і ви ніколи не знаєте. Уявіть, в оригінальному занятті ACI-10 в 1997 році я слухав це заняття нещодавно, і я такий, урок починався з слов Геші Майкла. Він казав, що його 15-річна кар'єра в діамантовій сфері закінчувалася, і він казав, що все рухається колом, і як в команді був цикл нісходящий, який йде вниз, і вони були на спочатку на верхівці,
Вони знаходилися в найкращому будинку Нью-Йорку, в них були тисячі працівників, і вони робили неймовірні продажі. Вони робили це кілька років, це був рік до того, як інтернет стався. І що сталося в компанії? Зерна почали зношуватися, і компанія почала заробляти менше. І те, як він описує це, що люди були шоковані. Вони просто ходили навколо і казали, що відбувається, що ми робимо. Вони начебто не дивилися всі 15 років один на одного, і вони подивилися, о, ти постарішав, в тебе є сивина. І вони дивляться один на одного і показують пальцем один на одного, наче вперше один одного бачать. Вони кажуть, що відбувається, все було прекрасно, а тепер ні. Бачите? І я слухав це заняття, я такий під час цього подумав, окей, де я був в 1997 році? Я закінчував вищу школу. Я був? А що ж там було в 97-му році? О, я в перший раз поцілував дівчину. Я тоді мешкав разом з своїми батьками, і я такий, о Боже мій, це 10-20, 25 років тому. 26. О, мені було 26 років. Той момент я був 4 години від Нью-Йорку, а Геші Майкл розповідав про руководство Бодхісаттви. Він жив вже багато років таким способом, а я тільки закінчив вищу школу. І я такий, о Боже. Я не відчував, що вже пройшло 26 років. Навіть 27 років, я не відчував, що це пройшло. Я такий дивився в дзеркало і, да, ти не виглядаєш так, як начебто робив ти гарну роботу. Я бачу, в тебе більше зморшок на обличчі, форми якісь інші в тіло. У мене все ще є волосся на голові, о, слава Богу. Досі є. Вони були дуже білі. Вони тоді були просто неймовірно білі-білі. Але зараз все змінилося. І я маю носити ці окуляри, щоб дивитися в комп'ютер. Я в Малайзії купив пару нових окулярів, тому що я не можу нормально роздивитися комп'ютер навіть з окулярами для читання. І я їх полагодив. Я був як маленька дитина. Я такий, окей, все. Я здаюсь. Я стаю старим, все, я здаюсь. До того я так щурився, а потім я зрозумів, що мені треба купити окуляри. Так, тепер я маю носити ці окуляри. Я раніше носив ці окуляри на обличчі, щоб бачити далеко, а тепер я маю носити ще й для того, щоб бачити близько. Що відбувається? Це тіло змінюється знову і знову і знову, постійно. І є сили, які поза нашим контролем. І ті з вас, хто молодий, не те, щоб я бажав вам, щоб ви це зрозуміли скоріше, але, будь ласка, зрозумійте, якомога скоріше. Якщо ви це зараз слухаєте, то ви вже розумієте, є сили поза нашим контролем. Неважливо, вам 29, 49, 69. Це неважливо, тому що кожен з нас живе в миті, яка може закінчитися наступною миті. Є сили, які поза нашим контролем. І ви знаєте це. І якщо ви зустрічаєтесь, і ви прокидаєтесь,
ви хочете зустріти Бога, і це не відбувається з вами цього ранку, цього не сталося тим ранком, коли ви вмерли, і наступний вечір ви зустрічаєтесь в реальності, і ви думаєте, все закінчиться нарешті. Ні, не закінчиться. Це як кожен день. Може бути кінцем, і ви такі, о, як ми обираємо жити день в цьому світі. Є приклади. Оцей кожен день, насправді, це дуже депресивно звучить, чесно. 7,5 градусів, землетрус в Японії, розбився літак, загинуло багато людей, і це дивно, багато людей, до речі, змогли вижити, і це здорово. Бомби летять на Україну, бомби падають на сектор Газу. Просто за вчорашній день є 4 приклади, просто вчорашнього дня. Це великі приклади. А скільки? Людей мали 10 хвилин тому якісь болі в тілі, а скільки людей потрапили в автокатастрофи, або когось вкусив крокодил. І ви думаєте, чому тім тут зараз приклад з крокодилом зараз приводить? Насправді, я розповім вам приклад. Було таке в моєму житті. Я був 5 хвилин від смерті, тому що мене ледь не з'їв алігатор. Скільки людей, скільки трагедій відбувається кожен день? Скільки людей відчуває себе погано, депресію? Скільки людей вчора були щасливі, а сьогодні вони відчувають, що вони не можуть полагодити цей світ? Наші тіла, в першу чергу, вони поза нашим контролем. І є сили поза нашим контролем. Дякую, Боже, в мене є хтось, хто... Я можу проконтролювати, щоб взяти горнятку, помитися, говорити, вивчати, організувати це заняття і вести автівку. Всі ці речі зараз в мене є зараз над цим якийсь контроль. Але коли ми подивимося на 27 років тому, і я дивлюся на різницю між тімом, який закінчував школу, і тим, який є зараз, куди все поділося весь цей час, 27 років? І чи був я гарною людиною всі ці 27 років? Чи я зробив те, що я міг зробити? Скільки часу я витратив просто на жалість для себе? Десь у 2010 році більшість часу я просто провів безглуздим. Я намагався бути гарною людиною, я просто не знав, як бути гарною людиною, як бути краще. Насправді я... В мене був невеличкий джетлаг, просто як така примітка. Коли ви в цій стадії джетлага, коли у вас є потреба якісь рішення приймати, то не приймайте, будь ласка, ніякі рішення. Спочатку прийміть пігулки для сна і лягайте спати, а потім все покращиться, все стане краще. Отже, якщо у вас поганий день, хештег такий вам, ідіть спати, поїжте, поспіть. Зробіть всі ці речі,
поїжте смачну їжу улюблену, відпочиньте і зранку поговоримо. І лікарі кажуть, будь ласка, випийте аспірин і подзвоніть мені вранці. А в мене був джетлак, і я такий, ні, треба тут щось почистити, тут прибратися. У 2003 році я був там, я жив в Чилі, Сантьяго, і я привіз, в них є така якась дорога бутилка напою, яка тільки там продається, і я за всі ці роки випив трошечки-трошечки. Зараз от стільки там є. Я перестав пити з 2010 року приблизно. Але в мене ця бутилка залишалася в цьому шкафу, в цій шафі. Мені треба було позбутися цього. Десь вже більше 20 років в цій бутилці, і там є столько, трошечки цього напою. Я понюхав, о, пахне воно неймовірно. І я поставив її назад в шафу. Ця бутилка стоїть, я такий, це знаєте, як джетлаг, тім, що ти робиш? Про що ти зараз думаєш? Я готувався до уроку, і все, про що я міг думати, це ким я був в 2003 році, і ким я був в 1997 році, що я робив за останні 27 років. І в гарний день я скажу так. Коли я в стані джетлаг, я просто нагадую собі хештег «Іди спати, лягай в ліжку». Тому що всі емоції піднімаються, всі егоїстичні «мі-мі-мі», «ве-ве-ве», «моє життя», все це «бла-бла-бла», все піднімається. Хештег «Іди спати, вранці прокинешся». І все не буде виглядати так погано. Але це не той сенс. Сенс в тому, що чи жив тим гарним життям, якщо він помре в ванні? І він лежить на підлозі. І вмирає. Чи ви скажете собі, що ви жили хороше життя? Чи зробили ви те, що могли б зробити? Я не кажу, що станьте просто таким неймовірним бодхісаттвою, і кожну хвилину робіть тільки гарні речі. Не ставайте таким бодхісаттвою, який робить кожну секунду тільки добрі справи. Але який вибір ви робите, коли служите іншим або коли служите собі? І якщо ви лежите на підлозі, і ваше тіло проходить процес вмирання, про що ви будете думати? Чи будете ви, як Геша Чікава, це ACI-14, це той хлопець, коли він вмирав, він намагався пройти в сфери пекла, тому що він захотів попіклуватися про тих, хто там. Але в своєму серці в нього
було таке бажання, що навіть через свою смерть я хочу піклуватися про них. І він плакав, тому що він не міг допомогти. І він направився до раю. Але що буде відбуватися в вашому розумі в момент смерті? Чи хочете ви бути підготовленими до цього? Тому що цей урок – це насправді не про те, о, є інструкція, як жити бодхісаттві, от Шантідева написав оці речі. Це заняття не про це. Це про ту реальність, яку ви роздивляєтесь. І реальність така, що 27 років я був студентом вищої школи. Геша Майкл викладав цей курс. І після 27 років він мені вперше, я вперше отримав шанс викладати. І я, що за всі ці 27 років відбулося? Я більшість всього не можу згадати того, що відбувалося. Я не можу згадати, що відбувалося весь цей час. І якісь гарні речі я можу згадати, людей, але багато і людей, які не мали ніякої користі. Було багато речей, в яких нема ніякої користі, біль, страждання. Намагався вибратися звідси. І перехід від одного ступеня до іншого ступеня – це іноді дуже важко. І коли я думаю про тих друзів, яких я втратив, тому що я не хотів піти в бар в 4 рази на тиждень, я можу вам розповісти про вино, про вино, про різну їжу, яке вино до якої їжі підходить, що є елегантне, а що є базове. Я можу розповісти вам все про це і про напій піско сауер, піскола. Ви можете зробити напій. Я виливав цілу бутилку кока-коли і пив алкоголь, кофеїн, танцював всю ніч. Нема насправді ніякої проблеми, щоб вам танцювати. Потім вам треба прокидатися о 6 ранку і викладати. Є бар в Нью-Йорку, коли вони відкриваються в 5 вечора і закриваються в 10 вечора. В 5 вечора я піду. Давайте підемо в 5 вечора. У нас буде мохіто безалкогольне. Можливо, ми зробимо якусь таку ініціацію в Нью-Йорку. Це буде весело. У нас головна річ – це питання, куди уходить час. Хто з нас перший помре? І я не хотів говорити про це, але я скажу про це. Хто з нас перший помре? Хто буде другим? Є картинка 2010-го, тому що я також готувався до Ламриму. Габріела дуже радий тебе бачити. Вона така, о боже мой, хто там? І коли я обрав ту картинку, ми зробили фото гуртове, і я розумію, що всі роздають ці світлини, і вони такі, о, так класно. Ми були в Аризоні, обіймалися, і Гешала каже,
Хто з вас помре через 10 років? Коли ми подивимося на це фото, і всі такі: о, хто з вас буде мертвий через 10 років на цьому фото? І я такий: о, я так подивився на фото. Це... І я дійсно подивився на це фото, і багато людей з фото вже не з нами. Група 120 людей і 7 вже не з нами. Хто з цих людей, кого я не побачу через тиждень? Я сподіваюся, такого не відбудеться, але якась камера не увімкнеться не тому, що ви лінуєтесь або ви зайняті, а ви просто не зможете увімкнути вашу камеру, ви не зможете це зробити. І я намагаюсь бути м'яким, але це правда. І наші тіла, вони руйнуються, і наші свідомості також. Ми насправді щасливі? Ну, у вас гарний день. Як довго буде тривати щастя? 10 хвилин? Можливо. Можливо, можливо, 10 хвилин. І потім ви щось інше хочете. Природа вашого розуму хоче ще щось. Якби після сяйва, як довго триває оце після смак цей? 10-15 хвилин, може пару годин. І потім ви знову щось хочете. Вам недостатньо того? Наша природа, наш розум ніколи не задоволений. Він завжди хоче це щастя. І якщо ми проходимо ACI-4, що багато з вас, я знаю, це робили, ви також могли глибоко зрозуміти, що смерть – це не кінець розуму. Розум і тіло, вони добре комунікують один з одним, але коли тіло вмирає, розум іде далі. І що відбувається після цього? Що відбувається після цього? Такі, які зерна дозрівають після цього? О, Боже, як це? І знову все зовсім по-іншому. Що відбувається після цього? У вас багато залишилося зерен, і вони розкриваються. І яке зерно розкриється в наступної миті? І ви, ті, що практикують чи середніх можливостей, ви піклуєтеся про вашу смерть. І ви розумієте, що цього достатньо, щоб жити гарне життя і піклуватися про інших людей. Але Бодхісаттва каже, всі, хто в цій ситуації, також включаючи маленьких мурах, що в цій кімнаті, ми всі в цій ситуації. І як ми живемо гарне життя? Те життя, де ми можемо підготувати себе, щоб побачити те, що не є тим, що можна оминути. І є ще інші речі, які не можна оминути. Якщо ви добре практикуєте, ви можете почати змінюватися, змінювати своє тіло, розум і перетворювати себе на дещо зовсім інше. Ви можете змінити себе, коли ви бачите глибокі реалізації, і коли ви
дієте з глибинною мудрістю, ви починаєте міняти своє тіло, свій розум, ви починаєте ставати абсолютно іншою істотою. Це найбільший пункт. І, можливо, тоді ви станете тим, хто дійсно може допомогти всім. Тому що коли ви вийдете з цього циклу, можливо, тоді ви реально зможете допомогти людям. Ось що ми будемо робити на наступних курсах 11, 12, вони також будуть протягом цього року. І я вирішив змінити свій графік, щоб зробити це більш регулярним, і ви могли краще засвоювати. Це буде більш повільно, ми будемо зустрічатися один раз на тиждень, замість того, щоб 2-3 рази на тиждень. Я хочу бути більш повільним, розслабленим, спокійним, щоб давати вам час на те, щоб все ви могли обдумати, прожити, побути з цим. І тоді це буде більш регулярно. І замість того, щоб якийсь інтенсивний короткий строк проходити курс, я думаю, що це буде зараз більш міцним для нас, щоб ми могли це вивчати. І просто щоб разом проводити більше часу. Тому що я насправді, друзі, сумую за вами. Так, багато з вас не розмовляють. Ви просто дивитеся на мене. Можливо, слухаєте, можливо, ні. Я тільки дивлюся в чат. Я можу відчувати вас, друзі. Я можу відчувати, що ви робите вашу практику. Я відчуваю, що ви робите щось класне. Ми разом робимо щось класне. Тому я вирішив змінити це таким чином. І інша частина, що я намагався вирішити, як же я буду вести інші проєкти, про які я ще вам пізніше потім розповім. Я також роблю інші уроки на щотижневій основі. Давайте зараз перейдемо до нашого уроку. Це, можливо, і був наш урок. О, сьогодні в Марії день народження. Де вона? Де Марія? О, сьогодні чийсь день народження. Будь ласка, привітайся. Скажи привіт. Вітаю. Це прекрасно в свій день народження навчатися. Окей, ми наприкінці заспіваємо пісню. Добре, поїхали. Що ми вивчаємо? Як це бути бодхісаттвою? Як ми стаємо бодхісаттвою? Я дуже люблю цю світлину. Книга, яку ми будемо вивчати, повторюйте за мною. Я хочу, як ви вашими губами рухаєте, не вмикайте мікрофони. Я хочу просто, щоб ви повторювали за мною. Хочу бачити, як рухаються ваші губи. Не робіть ніяких звуків гучних. Просто вимкніть мікрофони і говоріть те, що я говорю. Чанчуп. Семпей. Чопала. Чупа. Чанчу семпей. Чупала джупа. Навіть якщо одна людина, яка використовує аватар Зуму, відкриває рота, це було неймовірно. Я дивився, як говорить аватар. Це книга, яку ми будемо вивчати. Джанчу Семпа – це бодхісаттва. Джанчу – це просвітлений. Семпей – це щось на кшталт воїна, ментального воїна.
how Mo is female warrior. Okay. So it's like a spiritual Це warrior, як right? On the way towards enlightenment. духовний воїн на And шляху до that's what I like to просвітлення. see, right? With a katana sword, right? І ось чому мені подобається ця Are you картинка. going to be carrying a sword around with you as a bodhisattva? Probably not. Чи That's будете not ви going to happen. нести з Okay. собою By the меч як way, don't бодхісаттва? try to bring a Це katana sword неважливо. into Malaysia. До I'll речі, take it from you. не намагайтеся And then it's a pain in провести the ass to get it back. меч катана в Малайзію. Вони заберуть це. I had to do mantras. Вам буде важко привезти It це was fun. назад, але я привіз це назад. I Це got було дуже caught весело. 1 minute before the І door я closed. It was really cool. Anyway, so I've повернув seen somebody with a цей bodhisattva, меч right? до того, як To me, закрили it ворота. is like the activity, Це something is бодхісаттва, happening. чумпа. Це активність, речі, які роблять Actions of a бодхісаттви. bodhisattva. Як The la means in, дія the бодхісаттви. jupa means Ла enter, означає right? So literally, it this symbol ходити, jupa entering la а into, чупа – це entering спосіб into життя, тобто activity, вхід в спосіб way of життя. life Це вхід в активність, of a bodhisattva. в активний спосіб Чемчу. життя бодхісаттви. Right? Чемчу And so сенпа. we translate it as the guide to the bodhisattva's way of life. І ми перекладаємо це So як that's the book you're going to study. інструкція по Who is this образу guy? життя бодхісаттви. Цю книгу ми будемо вивчати. The Хто Buddha. написав цю книгу? Master Shantideva. Right? Майстер Шантідева. So his name is. Does anyone know his Його name in ім'я? Tibetan? Хто знає, як його звуть тибетською? Shivala. Nice. Шівала. Anastasia. You know, Master Shivala, Lopan Shivala, Gelse Shivala, Майстер Шівала. Ялсе Gelse Шівала. Shivala, right? Son of the, they call him Bodhisattva, Вони називали Gelse, його because син. Gelse means Ялсе означає victor, right? King, victor, child, say, child of the victor як is a король, Bodhisattva. Shiva means peace. La means дитина. Deva, right? La means in, Шива означає мир. you know, in a way that what we meant by Алла angel означає is, ангел. you know, maybe it's like a Christian angel, I'm not sure. Could be. Коли ми Gelse. зустрічаємо янгола, можливо, це як Nyanrabala християнський янгел. in Tibetan is Ну, what це I як refer to ідея people that, хла, слово хла you тибетською. know, when you start Це я вже transforming про your це body раніше казав. into. Коли ви починаєте своє тіло трансформувати і свій A розум being that no longer трансформувати has to go through the cycle of в suffering. істоту, яка більше не проходить через ці цикли страждань. We'll talk about that later. Ми So про he's це the ще author of Master поговоримо. Shantideva. And he was Отже, born in ось about 700 автор, AD, майстер right? Is that Шантідева, і correct? він народився в The next book, we're going to be actually studying a lot later. приблизно в 780 році. Ми By, будемо let me проходити, pull up the вивчати Bible коментар. and look and make sure not screwed up. By Gelsabje. Хто написав цей коментар? Gelsabje Гілсе is чи one of the Гілсабдже? students of Це один з Kisunkapa, головних студентів who, if you if you have been here Джецункапи. before, is І якщо ви вже з нами one of the якийсь leading час, philosophers and один practitioners of з Buddhism from the 14th century. більш відомих тибетських And філософів he's і практиків 14 століття, він the way that we practice today mainly comes from him. і те, як ми зараз And he was also a практикуємо, це teacher. пішло від нього. Він також був And so вчителем першого one of his Далай-лами. students, Gelsabje, Dharma Rinchen, like the І next один з Dharma його holder, студентів, who is still, Гелсабдже, you know, when Jason Kappa was like, людина, all right, it's time який to був свого retire, роду, which he didn't really retire, Джетсон but, Капа казав: так, you know, мені he треба йти на passed пенсію. to Gelsabje, Він просто right? поїхав кудись, кинув так шляпу Гелсабдже.
And so the book where the commentary we're going to study is called The Entry Point for the Children of the Victorious І всі ці Forest. коментарі, які ми будемо вивчати, вони називаються Джук вход. Ялсеп це вже пояснив. Діти Буд, Бодхісатви – це діти Буд. Хто відомий Ялце зараз? Шановна Гілсе, ви, до речі, бачили, напевне, багато занять, яких вона вела. Шановна Гілсе, оці коментарі, які ми будемо вивчати. Хто був Шантідева? Ми трошки поговоримо про його біографію, потім зробимо огляд деяких глав, і потім подивимось, потім закінчимо заняття. Так, хто був майстер Шантідева? В нас нема дуже такої довгої, докладної біографії. Все, що ми знаємо про нього, те, що він народився в дуже шановній родині королів. І коли йому було 6 років, він зустрів вчителя, і той вчитель навчив його і дав йому ініціацію діамантового шляху. Тобто йому не треба було проходити 18 курсів ACI. Ну, можливо, він пройшов, я не знаю. Але йому дали ініціацію в практики Манджушрі. І йому дали садхану. Це означає, садхана – це як досягнення, як доторкнутися до манджуші. Є дві стадії садхани. Одна з практик, щоб зустріти манджуші. І потім, коли я зустріну манджуші, манджуші вивчав мене, як стати самим манджуші. Є дві відомих компоненти, щоб досягти мети садхани практики. Перше – це як я можу зустріти цю прекрасну істоту. І потім, як я можу стати такою прекрасною істотою. Тобто, одразу ви можете спочатку зустріти цю істоту, а потім вам треба знати, як стати цією істотою. Це свого роду пункти на шляху діамантової практики. Кого ви хочете зустріти? І є різні просвітлені істоти, яких ви можете зустріти. Ви можете зустріти Будду Шакьямуні, Манджушрі, Тара, Ваджрагіні, Майтрея. Кого? Хто резонує в вашому серці? І в нас є дуже красива практика. І коли він проживав своє життя, були очікування, що він також, коли виросте, то він стане королем Шантідева. Але Шантідева не хотів, тому що в нього почалися глибинні реалізації. Вже в його житті, то він не хотів жити королівське життя, він хотів служити людям. Але оскільки він був бодхісатвою, і коли люди просили його стати королем, він зрозумів, що він має зробити те, що просять люди. Це як інстинкти. І ми про це поговоримо ще. І він такий: окей, я стану королем. Такий: да-да-да, давайте все, беріть мене за руки. І це така неймовірна річ,
коли в людей є такі прекрасні зерна, то ти не можеш зупинити людей від цього бажання. У вас є це таке природнє зернина. Коли ми говоримо про лорда Будду, Володар Будда народився в королівській родині, Шантідева також в королівській родині. Це історії про просвітлених істот, які залишили своє життя. Вони залишили це королевське життя. В них були дуже міцні зерна для цього. І він такий: окей, ну добре, я стану королем. І ввечері, до того як стати королем, він вже повинен бути ставати королем, і йому наснився сон. І в цьому сні він підходить до королевський трон. Це було неймовірно, все красиво. І він бачить, а там сидить на троні Манджуші. І він так зависає там. І я уявляю собі це, як моя свідомість працює. І Манджуші сидить, наприклад, як Морфіус з фільму «Матриці», і він такий сидить на троні, і такий ласкаво просимо в світ, і сидить, він так впевнено на цьому троні, навколо купа подушок, і майстер Шантідева заходить, і Манджуші: ти не можеш сидіти на цьому троні. Ти не можеш сидіти тут. Тому що ти не можеш сидіти на цьому троні, де сидить вже твій вчитель. І Манджуші так от сказав це. І Шантідева прокинувся, і він зрозумів, що він не зможе стати королем. Не тому, що вчитель сидить на тому троні, а тому, що він зрозумів, що Манджуші хотів показати, що треба робити Шантідеві в цьому житті. І Шантідева вирішив стати не королем. Можливо, він би не написав цю книгу, яку ми зустрічаємо. Можливо, просвітлена істота, вона мала якесь своє бачення, що буде в 2024 році, і він вирішив написати цей коментар. Це не історія про те, що було 700 років тому, історія про сьогодення, історія не закінчилася. Шантідева, він приїхав до монастиря, і ви такі: о, це така красива історія. Ні. Це насправді відноситься до наших днів, тому що Манджуші сидить на троні матриці і каже: Шантідева, ти маєш іти і піклуватися про людей у 2024 році. І ось що зробила просвітлена істота. До речі, також тобі треба попіклуватися про людей в 2037 році і 2553 році. І ця мрія, коли він зустрів Манджуші, його сон, це стосується нас, дуже, дуже потужно стосується нас. І Шантідева сказав: так, друзі, всім мир, і побіг до монастиря. Я, звісно, впевнений, що він не втікав, але я уявляю, що він такий по якомусь там секретному шляху пішов до лісу, і він прийшов до монастиря. І одна з речей, яку він там зробив, була, що він вирішив стати бодхісаттвою. Він, як бодхісаттва, вирішив не показував себе, свої реалізації звичайним людям. Він просто хотів якби змішатися з звичайними людьми. Він не хотів виділятися, він хотів бути таким спокійним, він не хотів бути шоуменом, стояти на сцені, він просто хотів
змішатися з усіма іншими. Він не хотів, щоб інші знали про його реалізації. І він в цьому монастирі проводить час. І в той час в монастирі було тисяча монахів, і в нього був такий, можна сказати, нікнейм. Його прозвали Бусуку. Це означає, до речі, це буде в домашніх завданнях, це означає містер три думки. Про що це три думки? У нього було три думки тільки. Перша, тільки що він думав про це, щоб поїсти. Можливо, він їв не бургери, ну просто я хотів так показати картинку людини, яка захоплена їжею. Далі річ, це, що він хотів, це спати. Це такий милий котик, він спить дуже довго, майже 24 години. І третє, це, щоб ходити до туалету. Тобто все, що він робив, їв, спав і ходив до туалету. І так, я хотів знайти іншу картинку. Це спеціально я таку картинку підібрав, де цуценя виглядає таким дурником. Я хотів саме таку картинку. Отже, Шантідева, він робив як звичайна людина, яка не дуже освічена, просто живе, їсть, там співає пісні якісь, спить. Дюше Сумбава, це в монастирі використовують такі слова, щоб описати таких дуже лінивих людей. Просто що от я такий. Ми знаємо таких людей. Ми зустрічаємося з такими людьми. Ми іноді питаємо, як ти взагалі отримав таку роботу? Чому тебе ще не звільнили? Все, що ти робиш, це оце спиш, їж. І в цьому монастирі там були люди, які вони вже мали якісь реалізації в монастирі, і вони знали, що цей хлопець, він не проявляє себе, а була частина монахів, які не вміли читати розуми інших істот, і вони його засуджували. Вам треба пройти курс CCA2, що ви зрозуміли, що нам не можна засуджувати інших людей, тому що поки ми не навчилися читати свідомості інших, ми не можемо судити людей. Але там були такі монахи, які не проходили CCA2, і вони судили цього, і вони казали, нам треба позбутися цього хлопця, він якийсь безглуздий, він нам не потрібний, нам не потрібна така погана карма, щоб когось там виганяти, нам треба зробити, щоб він сам пішов. І традиційно в цих великих зборах, церемоніях, різні монахи, вони проводили ці церемонії, і вони повинні були на пам'ять читати сутри. І вони мали це робити саме з голови. Не можна було відкривати книги і читати. І от монахи кажуть, о, Шантідева, вони його звали так, ей, ти, майстер, хочеш провести вечірню церемонію? І Шантідева каже, о, друзі, я там просто звичайна людина, я не можу це робити. А вони такі, ні, ні, спробуй, ти зможеш це зробити. І вони, я думаю, що багато хто чув цю історію, і ці монахи вирішили його ще більше засмутити, і вони в тому величезному залі зробили величезний трон, можливо, 4 метри завишки, і вони хотіли, щоб він бачив багато людей в цьому залі. І вони не поставили ніяких там драбини ніякої до цього
Вони подумали, що це буде весело, що цей Шантідева не зможе залізти на цей трон, він не зможе нічого зробити і піде з монастиря. І от уявіть собі людей, які збираються в цьому величезному залі, роблять церемонії, а монахи, які це все придумали, хіхікають, можете уявити це. І от Шантідева підходить до цього трону, люди починають там тихотіти, він підходить до трону, і він за одну секунду знизу піднімається до верху. І всі такі: «Вау, як ти це зробив?» І він наверху, він дуже скромний. Він каже: «Друзі, що б ви хотіли послухати? Те, що ви вже знаєте, і чи ви хочете щось новеньке послухати?» І вони такі: «О, цей хлопець, напевно, нічого не зможе все одно нам сказати». І ми такі: «Ми хочемо щось новеньке послухати. О, умний Шантідева». І вони починають хлопати в долоні. І вони думали, що зараз його це також буде засмучувати. Можливо, в цей час це так виглядало. І Шантідева починає читати інструкцію по життю Бодхісаттви. Це дуже глибоко, це дуже красиво, і в них просто челюсті відпадають. І вони були абсолютно здивовані, і вони такі: «Можливо, ми зробили велику помилку». І коли він викладає, вони все більше і більше захоплюються. І він переходить до 9-ї глави, це глава про пустоту. І його розум був настільки дорожче, ніж цей простір залу. І його тіло починає підніматися ще вище і вище. А вони ще слухають це глибинне пояснення пустоти, а він улітає. І хлопець, у якого ті, хто могли слухати розуми здалеку, вони могли слухати, що далі він розповідає, а інші люди, вони втрачали можливість його слухати, і він просто зник. І всі ці монахи, які хотіли слухати, вони спочатку хотіли посміятися, вони потім намагалися поєднати це, всі частички, що вони там почули, тому що це був шедевр, вони почали дебатувати, про що була одна глава, про що інша. І ті, в кого була здібність, вони казали там, що дістати це про посвячення, вони ці шматочки поєднують разом, і хтось чує, що майстер Шантідева десь опинився в Індії, і вони там делегацію, яка мала відправитися, знайти його. І ця делегація віднайшла майстра Шантідева. Вони сказали: «Ми просимо пробачення, будь ласка, повернись і навчай нас». А він сказав: «Ні, я не повернуся». Але він сказав: «До речі, якщо ви хочете інструкцію по образу життя Бодхісаттви, там в моїй кімнаті на тумбочці ви знайдете цю книгу, беріть це керівництво, цю інструкцію». І багато таких от історій, що він тоді з'явився як звичайна людина в монастирі. І спочатку там в цьому, в цій інструкції 10 глав, і майстер Шантідева ніколи себе не проявляв, і люди не розуміли, що він якийсь особливий, тому що в нього була така глибинна мудрість. Він може з'являтися як звичайна людина, або яка жебрак, який щось просить. Він обирає свій спосіб, як служити людям. Він не робив реклами такої: «Я майстер Шантідева». Він просто казав, що я буду піклуватися про вас.
І це була його ціль, це було здорово. Отже, ми будемо вивчати книгу майстра Шантідеви на наступних трьох курсах. Я дуже натхнений, що ми з вами будемо робити протягом цього року. І ми пройдемось по главах, ці 10 глав цієї книги. Які вони? У мене є фотки для того, щоб показати вам. Я покажу вам назви і описи. Як називається перша глава? Перша глава чому? Навіщо? Це все про що? Переваги, бажання бодхічіти. Перше, це чому ми читаємо цю книгу. І, друзі, я спеціально це поставив, питання це. І друге, це якісь, чому, навіщо нам це треба читати. Друга глава, це Дікпа Шакпа. Вона про те, як Шакпа означає визнання. Це також може означати відкривати своє серце. І мені подобається ця ідея, що вам треба очистити. Вам треба визнати всі свої погані вчинки, всі ці речі, які і заважають вашому просуванню вперед. Вони створюють перешкоди в вашому житті. І в сучасному житті ви можете називати це як, наприклад, які у вас є травми, які у вас є негативні речі, які ви зробили, маючи ці травми, що ви зробили за того, що у вас був егоїзм, якась лінь. Щоб стати бодхісаттвою, вам треба ці речі прибрати, всі перешкоди прибрати, що є на вашому шляху життєвому. Ці речі, які ви хочете контролювати, ті речі, які ви не можете контролювати. Відкрити ваше серце, Шакпа, очистіть ваше серце. Це сказати, звідки я, це нормально, це не провина, це не те, що ви переживаєте про те, що я така погана людина. Ні, це не така річ. Якщо ви на цьому занятті знаходитеся, то ви вже хороша людина. Якщо ви хочете стати кращою людиною, ви вже гарна людина. Так, ми робимо помилки, ми всі робимо помилки. Я часто роблю помилки, навіть протягом дня. Але відкрийте ваше серце, визнайте це, очистіться від всіх поганих зерен для того, щоб прийти до реалізації. Робіть глибинні медитації. Подумайте про те, як допомогти іншим людям. Ці погані речі вже більше не повинні контролювати вас. Цей процес, він прекрасний. Іноді це дуже важко буває. І нам потрібно проходити через все це крок за кроком. І третя глава – це все про те, щоб накопичувати гарне. Що є? Це те, що проводить нас через все життя. Звісно, що все може закінчитися. Можна попрацювати з цими силами. Ми збираємо всі гарні речі. Якщо б ми стали бодхісаттвами, як ми збираємо всі необхідні причини, щоб мати можливість стати сильніше?
mainly how to think like a bodhisattva, how to act like a bodhisattva. І це саме про те, як думати як бодхісаттва, як робити, як діяти як бодхісаттва, як виконувати цю практику. Як можна всі ці якості гарні використовувати, щоб рухатися вперед? Це глава третя, глава четверта. Використовувати точність, бути обережним. І що це означає? Коли ви стаєте бодхісаттвою, коли ви використовуєте цю практику, це окрема така здібність, це новий спосіб життя, це дуже таке крихке, і вам треба бути дуже обережним і захищати це. Ніхто не знає, як це робити, тому що воно таке крихке, таке нове. Це дуже легко зруйнувати цю башту. Це новий спосіб життя. Це непросто. Тому що ви боретеся проти часу, проти егоїзму. Okay. That's the fourth chapter. The fifth chapter. Це четверта глава, п'ята глава. Вона називається Тесансунгва. Якщо ви пам'ятаєте з медитації, що таке? Хто пам'ятає? Так, це сигналізація. Це сигналізація, яка відбувається в вашому розумі. І це так вау-вау-вау-вау. Ви егоїст. І медитація включає сигнал, і ви говорите, ви не на об'єкті. Ви повинні медитувати на очах лами, а зараз ви думаєте про оладки, про каву думаєте. І включає сигналізацію. This chapter is about the alarm going off. Шейшен is about like this. І ось як пишеться по літерам Шейшен. Шейшен пишеться ось так. Sorry, I didn't put in the right... Шейшен. Вибач, зараз. Okay. So, ось на тебе when you чаті. Are practicing as a bodhisattva and the alarm goes off when you're self-cherishing, for example. Коли ви дієте як бодхісаттва, і сигналізація включається, коли ви дієте достатньо егоїстично, або коли ви лінуєтесь, або коли ви робите, не допомагаєте комусь іншому, і за того, що ви розіслились, наприклад, і включилася сигналізація. Ей, йо, ти не робиш це. І це повертає вас. Так, так, мені потрібно робити дещо інше. І цей розділ присвячується цьому. Це неймовірно круто, на що ви повинні медитувати, щоб розвинути цю здатність. Тобто ви повинні запустити цього песика, коли починається неправильні думки. Інший розділ, Тепатумпа, розділ, як не злитися, це третя досконалість, це терпіння. Не в тому, що коли ви чекаєте терпеливо в черзі, а коли ви не злитеся. І цей весь розділ
присвячений тому, як не злитися. Сьомий розділ Шундра Темпа – це радіти, коли ви робите хороші, гарні справи. Мені подобається, що в нього така шерсть кішки на піджаку, і мені здається, що це я в майбутньому. У нього ж такі самі окуляри. І ось цей хлопець, радісна старанність, весь розділ присвячений тому, як радіти, роблячи духовні справи, роблячи гарні справи. Наступна розділ «Самтем темпа» – це розділ про медитацію, а весь розділ присвячений медитації, тому що вам потрібно медитувати. Ці речі. Дев'ятий розділ Шераб. Мудрість. Розділ про мудрість і пустоту. І на тибетському мудрість жіночого роду. І десятий розділ – це присвята. Давати гарні зерна, присвячувати. Гарні зерна. Використовуйте ці картинки, щоб запам'ятати розділи, так як я вам описав. І так, питання. Скільки розділів відноситься до досконалості? Мені треба перефразувати, скільки розділів. Скільки розділів відноситься до досконалості? Чотири. У нас є не сердитися, терпіння, медитація, концентрація, мудрість. Ви думаєте, що Шантидева? Не встали сюди щедрість і мораль? Де ці довершеності? Де вони з'являються? В яких розділах? Я хочу, щоб ви подумали про це, і ми поговоримо на наступному тижні. І в 10-му розділі, де ви думаєте, з'являється довершеність давання, і де з'являється моральність цього життя. Thank you for joining class one of ACI 10. Поговоримо з вами. Окей, хлопці, добре. Дякую, що підключилися до першого уроку ICI 10. Living Lam Rim. Через півгодини я розпочну урок. Він називається «Живий Лам Рим». Що це значить? Ми будемо вивчати Lam Rim 1. We're going to start from the chapter on meditation. І ми почнемо з Лам Рим 1 першого. І ми почнемо з розділу. Ми цілий проведемо, вивчаючи цю книгу. Не переживайте, ми за 10 тижнів не пройдемо Лам Рим. Ми в спокійному стані і розслабленому проходити. І частково. Якщо хочете, підключайтеся через півгодини. Дуже дякую, що ви під'єдналися. Ви можете попити каву або вчити. І дуже дякую перекладачам, дякую технічній групі, адмінам, персоналам ICI. Побачимося на прекрасних уроках ICI. І давайте скажемо до побачення і побачимося через півгодини. Awesome. Bye. Let's stop, everyone. Thank you. You can say goodbye, but we have to do something. I'm sorry.
I'm sorry, sorry, sorry. You should say happy birthday. Cumpleaños feliz. Happy birthday, Maria. Birthday. Вибачте, ми забули привітати з ним народження. З ним народження тебе. З ним народження тебе. З ним народження, Марія. Bravo! Mucho amor, mucho amor para todos. Lots of love for everyone. Thank you very much. Gracias. Дякую за привітання, дякую велике. Дякую перекладачам. Все, побачимось за півгодини.